за мною, все покинь, не бійся, я дам тобі ще більше понад те. Іди за мною і не турбуйся більше про все земне, повір, воно мене. Іди вперед, хай погляд твій постійно до неба піднімається завжди. Я є Господь, зі мною лиш надійно, залиш проблеми і справи всі свої, залиш усе, воно повірне вічне, і побачиш більше понад те. Немає в світі щастя цьому більше, моя дитино, тут усе пусте. Іди за мною, я своєю любов'ю дарую спокій, мир свій я подам. Поглянь на руки, зранені у кров'ю, за тебе найцінніше я віддав. За тебе на хресті я ніс страждання, поглянь на гору, там знайдеш життя. Я шлях пройшов без зла і нарікання, в мені прощення і сила вся твоя. За тебе в Гефсиманії молився, за тебе сльози я, мій друже, лив. Люблю тебе і хочу, щоб трудився для мене ти, бо я тебе купив. Я не для того ніс свій хрест на гору, щоб ти служив земному марноті. Це говорю з любов'ю, не з укору, бо хочу дати спасіння для душі. Залиш усе, усе покинь, мій друже, за мною йди, я дам тобі усе. Усе, що світ цей дать тобі не може, я подарю, бо люблю тебе. Іди за ним, залиш твої тисіті, як залишив Петро і пізнав навік. Як то прекрасно з Ісусом жити, бо він є Бог, він цар святий навік. Петро залишив і здобув ще більше, скарби небесні більші, як земні. На небі не псується, там все вічне, якби пізнав це, друже, мій і ти. Залиш усе, зійди з Христом на гору, там зрозумієш сенс свого життя. Бо наш Господь міняє час і пору, він землю заснував і небеса. Йому підвласне все, що є на небі, ну а земля під ніжок то ногам. Залиш усе і пізнаєш те, що треба, твоєму серці все тобі я дам. Його слова звучать тепер сьогодні, за мною йди, дитино, завжди йди. Тебе я відкупив цінею кров'ю, на себе я візьму твої жалі. Амінь.